Обласні спортивні ігри школярів з баскетболу відбулись у Конотопі. Змагалися у двох групах колективи «Шостки», «Сум», «Роман», «Глухова», «Охтирки» та «Конотопа». У першій підгрупі кращою стала команда з «Охтирки» з двома перемогами над колективами «Шостки» та «Лебедина». У другій команда «Сум» стала абсолютним лідером, розгромивши своїх опонентів «Романчан» з рахунком 68-5, «Конотопчан» 56-33 та «Глухівчан» з різницею у 50 очок. У фінальній грі сумчани перемогли «Охтирчан» з рахунком 84-32. Третю сходинку посіла збірна «Конотопа», яка обіграла «Шостку» з перевагою у 15 очок. Команда КДСУШ, КДСУШ-1, яка представляє суму «Шостку» у Всеукраїнській юнацькій лізі, розпочне другий етап чемпіонату 22 лютого 2018 року.